Привіт! Мене звати Ігор, компанія Меблева хата. Сьогодні я вам розкажу про нашу виставкову кухню. Ця кухня має кілька особливостей. Почну спочатку. Ця кухня виконана в глибині 80 см. Тобто звичайні кухні робляться 60 см, це має 80 см. Навіщо це зроблено і що це дає вам як користувачу? Цей пенал називається Space Tower, розробка австрійської фірми Blum. В чому його перевага? Кожна з 5 шухляд містить, витримує навантаження 70 кг, при тому, що глибина цих шухляд за рахунок глибини кухні склала 65 см. Це багато, це дає вам можливість зберігання величезної кількості продукції. У нас на каналі є відео, де описано і показано, скільки продуктів ми туди завантажили саме в цей пенал. Ось так. Коли під час готування у вас будуть забруднені руки, для того, щоб зручно відкрити шухлядку, нажимаємо просто коліном і викидаємо сміття в смітник. Тут сортери ми зробили на 3 секції різних. Тут треба старатися сортувати сміття. Глибина цих шухляд 55 см. Це також за рахунок того, що використовується більша кухня. Слідуюча шухляда вже умивальник спеціально зроблена для зберігання всяких хімії та таких дрібних побутових речей, які потрібні біля умивальника. Змішувач ми зробили на 3 води: холодна, гаряча та питєва. Тобто дистиляція, фільтр зворотнього осмосу це називається. Його також є можливість замонтувати вниз. Мийка, нижній монтаж, тобто вона не ставиться зверху, а монтується під стільницю. Це є можливість це робити в кількох видах стільниць. До цього вернемося трошки пізніше. А тепер приклад, чому важлива глибина. 65 см шухляда дає вам більше місця для зберігання. Є розрахунки, що це буде 20-30% економії корисної площі саме в шухляді. І ви можете дістати будь-що з самого кінця без будь-якої складнощів. Глибина 50. Ми їх використовуємо по замовчуванню шухляди такої глибини. І 45-ка – це самий основний розмір, від якого ми відходимо і стараємося все перевести на 50. Якщо ви берете кухню глибшу, то стараємося використовувати, якщо можливість технічні дозволяють використовувати більшу глибину шухляд, ми ставимо максимально глибокий. Цим самим ми не забираємо ваше місце по ширині, а додаємо вам його глибиною. Так, тут маленька шухлядка на духовку і підварильної поверхні, вона фактично є більш технічною для якогось дуже-дуже дріб'язку. Ось шухляда, знову ж таки, 65. Максимально зручно, великий об'єм і 70 кг навантаження на кожну шухляду, це дасть вам місце для зберігання будь-чого. Так, про наповнення в 2 словах. Є наповнення, називається це Ambi-Align, тобто це спеціальна система наповнень саме для ось цих шухляд. Також є під різні глибини і ви можете собі самі комбінувати, перескладувати, розкладати, як це вам буде зручно. Де зберігати посуду? Є 2 бачення. Дехто зберігає посуду ось як ось тут, вверху, в сушці традиційній. Тобто є під тарілки, під стакани. Хтось використовує тарілки знизу, а інші і кружки зверху. Але, як на мій погляд, то зручніше взяти, наприклад, кружку звідси, а тарілку все одно дістанеться. Так, це є електропривід серводрайв, тобто щоб цей. Але вернемося до цієї шухлядки. А є можливість використовувати ось такі підставочки для тарілок. Прийшли гості, наприклад, взяли, зразу поставили на стіл. Зручно, вони розширяються в розмірі. Ось, наприклад, великі тарілки, можна менші тарілки складати. Все, що зручно. В кожній шухляді розміщуємо спеціальні коврики, які не дозволяють ковзати предметом всередині та захищають від забруднення. Тобто при потребі ви його без проблем знімаєте, миєте і маєте чисту внутрішню шухлядку. Так,
Дуже цікава річ, яка з'явилася на цій кухні. За рахунок збільшення глибини нижнього ряду ми отримуємо додаткову робочу зону посередині, де, до речі, не потрібно ставити звичний нам фартух з плитки. Ось це є розсувна система фірми Хетіх, це є Німеччина. Ось. Вона слугує тут більше як стінова панель, тобто для того, щоб бризги води і жири не попадали на меблі, але має і естетичне рішення. Система, яка не треба боятися, що вона поб'ється, тому що тут є спеціальне кріплення, щоб удару не було, а там обмежуєш з одного та іншого боку. Ми отримуємо також додаткову збільшену глибину верхніх тумб. Ось це є електропривід серводрайв. Тут у нас глибина біля 50 см. Тобто збільшені нижні, додаткові ці тумби і збільшена глибина верхніх тумб. Більше місця для зберігання. Закриття. Це антиудар. Ось так ми закриваємо витяжки, якщо це є можливість, якщо виведено правильно вент-канал зроблений, ви отримуєте додаткове місце, отримуєте витяжку, яка би мала навіть працювати ось так. Так. Відкриття на дотик, багато місця і відкриття ось верхнього ряда. А тепер трошки магії і закриття. Це робиться для чого? Тобто є місця, це використовується привід кнопки, який є вбудований ось тут. Для чого це використовується? Для того, щоб, якщо у вас високі, наприклад, тумби високо, і вам до них потрібно діставати рідко, то от немає можливості закрити. Електропривід дає цю можливість дистанційно. Йде розробка цих рішень під розумний дім на базі там Siri, Amazon, Alexa, так що вже за кілька років їх підівчать і вже будемо вчити англійською, і там open the door буде виглядати ось так. Трошки про стільниці з HPL. Це є матеріал, який ми вже тестуємо 3-й рік в акваріумі, тобто він не боїться абсолютно води, він стійкий до подряпин. Знову ж таки, можна, якщо захотіти, той бетон поламати, але максимально стійкий, його багато використовують в комерційних приміщеннях, в харчуванні, це є Макдональдс, KFC. І він слугує як всередині приміщення, так і назовні. Його можна використовувати. Це дає вам можливість, раз купивши такого плану стільничку, ви її поміняєте тільки коли захочете це зробити, а не через якісь її пошкодження чи деформації. Надоїла – викинули. В іншому випадку вона стоїть і слугує вам вірою і правдою. З великих плюсів, як на мене, знову ж таки, є те, що тут мийка нижнього монтажу можна кріпити. Це дає вам гарний вигляд і забирає будь-які зайві місця, де може бути сміття, скоплюватися якийсь жир. Ось так. Вона має чорну серцевину, інколи є в білому кольорі, але це більше виключення з правил. Тоненька, акуратна, стильна, сучасна.